Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 1 січня 2023 орієнтовно становлять особового складу близько 106 720 осіб ліквідовано, танків 3031 одиниця, бойових броньованих машин 6084, артилерійських систем 2021, РСЗВ 423. Засобів ППО – 213, літаків – 283, гелікоптерів – 269, автомобільної техніки та автоцистерн – 4720, кораблів та катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1792, крилатих ракет – 723, спеціальної техніки – 181. Дані уточнюються. А найбільших втрат противник зазнав на Лиманському та Бахмутському напрямках. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!